Столичні жахіття. Правоохоронці з'ясовують обставини смерті киянина, фрагменти тіла якого виявили в різних районах столиці. У Деснянському районі дільничні офіцери помітили у лісосмузі багаття. А поруч жінку, яка готувала до спалювання, підозрілі шматки. Поліцейські підійшли перевірити і оторопіли. Перед ними були рештки людського тіла. Після проведення слідчих дій знайшли ще останки в одній з квартир у Дніпровському районі. За фактом умисного вбивства відкрили кримінальне провадження. Слідчі вже встановили особу чоловіка. Під час проведення оперативно-розшукових заходів в іншому місці, вже в Дніпровському районі, було знайдено інші частини тіла та була встановлена особа потерпіла. Ним виявився громадянин України 1981 року народження. Також була встановлена особа затримана цієї жінки. Вона виявилася іноземка з іншої держави, яка останнім часом перебувала на території України. Поліція Києва вказані події кваліфіковані як стаття 115 Кримінального кодексу України. Теперішній час прокуратура міста погоджує це питання щодо обрання запобіжного заходу і повідомлює про підозри вказаної особи. За вказаний злочин передбачено відповідальність 15 років позбавлення волі. Слідство відпрацьовує кілька версій, серед яких корисливі мотиви з метою заволодіння житловою площею убитого. Для встановлення обставин події та причин смерті призначили необхідні експертизи. Ну і про це резонансне вбивство поговоримо із нашою кримінальною оглядачкою Катериною Бруснікіною. Вдень вона була на місці, де жінка намагалась спалити рештки тіла чоловіка і планувала поспілкуватися із сусідами убитого. Отже, Катю, вітаємо. Що вдалося дізнатись про цю трагедію? Чи поговорили ти зрештою із сусідами загиблого? Вітання, студія. Так, ми повернулися з місця, де намагалися знищити кінцівки ніг, рук затримана. Позаду ви можете бачити будинок. На сьомому поверсі знаходиться квартира загиблого, король Сергій Анатолійович. Як ми дізналися, до речі, дізналися небагато, ми не хочемо заважати проведенню слідчих дій правоохоронцями. Наразі вони проводять опитування сусідів, обличчями їх не показуємо. Отже, з того, що вдалося коротко дізнатися нам. Останні два роки загиблий чоловік, майже 40 років йому, ніде не працював, не вживав алкоголю, не вживав наркотики, однак, за словами сусідки, поруч мешкають, він знаходився у депресивному стані через відсутність роботи і взагалі якихось планів на майбутнє. Що стосується затриманої, ми, коли були на місці вогнища, де вона намагалася знищити рештки тіла, подумали, що вона була його співмешканкою, а от виявляється, ні. Ця дівчина останні, ну, теж близько двох років співмешкала із чоловіком. Він, його квартира знаходиться в цьому ж будинку, але в іншому парадному. І наразі поговорити з ним не вдалося, адже ще 30 липня він виїхав із, другом чи то з братом, достеменно поки невідомо, на відпочинок до Єгипту. У затриманої Олени знаходилися ключі від квартири, відповідно, її співмешканця і квартири вбитого. І з того, що нам розповіла сусідка, частини тіла вона заховала у холодильниках як і співмешканця, так і самого вбитого чоловіка. Дуже складно коментувати, дуже складно спілкуватися з людьми, говорять, що просто зночі, коли тут з'явилося безліч правоохоронців, криміналістів, вони не могли задавати запитання, але по їх обличчям, виразу їх облич, бачили, що трапилося щось страшне. Ну, наразі поки що це все. Завтра спливає 72 години. Вочевидь, їй буде оголошено підозру і відбудеться судове засідання, ймовірніше за все, в Дніпровському суді столиці. І, можливо, там вдасться їй задати кілька запитань. Катю, ну, а можна уточнити, бо поліція казала, що ця жінка, вона не є громадянкою України. Тобто, звідки вона тоді? І, можливо, можеш трохи розкрити, а в яких стосунках були оцей вбитий чоловік та жінка, яка розпиляла тіло? А...
Громадянкою якої країни вона є, не знає сусідка. Я повторюся, коли ми намагалися з нею поспілкуватися, в її помешканні якраз знаходилися слідчі. Наголошую, робота правоохоронців, вона, звісно ж, важливіша, особливо, коли мова йде про такі важкі злочини, аніж, ну, скажімо так, їх відволікання на журналістів. З того, що ми дізналися, сусіди не знають, скажімо так, навіть, як довго затримана і в яких стосунках, і який був привід, зрештою, її знайомства із цим загиблим, вбитою, ймовірно, нею чоловіком. Бо, знову ж таки, співмешкала вона з іншим, в іншому парадному. І от щодо мотиву. Ну, тут, мабуть, треба буде виходити із його, її психологічного стану і першочергових, вочевидь, показів, які вона дала стосовно підозри, стосовно вбивства, але я не знаю, як на мене, мотив корисливий з точки зору заволодіти квартирою, ну, хто його знає, поліції, вочевидь, більше відомо, і, вочевидь, ми просто на теперішній час не знаємо усіх подробиць і деталей. Вражає те, що жінка 33 років спромоглася на настільки жахливий злочин і не побоялася, скажімо так, от ми були на місці, де вона влаштувала, намагалася знищити у вогні рештки тіла, там кістки, руки, ніг. Там чимало ходить людей, дітей ми бачили, просто там по 10, по 12 чоловік, вочевидь, влітку відпочивають, тому, ну або вона відчайдух, намагалася приховати у такий спосіб шокуючий злочин, або пояснити її поведінку дійсно складно, адже заволодіти помешканням, квартирою, ну, скажімо так, у хорошому районі міста Києва, без жодних документів чи, скажімо так, доброї волі або виданої доброї волі, ну, скажімо, там, підробки підпису, можливо, чи документів переоформлення майна власності на неї, ну, це дуже складно. І з того, що ми знаємо, він останні 2 роки не мав роботи, через то, повторюся, був у важкому депресивному стані. Вочевидь, можливо, не жебракував, але за що жив, також поки що невідомо. Тож, як на мене, які могли бути її мотиви, і чи були вони корисливими, невідомо. Дякуємо. Катерина Бруснікіна була з нами на зв'язку, про резонансне вбивство у столиці розказала.